одному чарівному місті існував табір Петрос, і працювали у ньому чудові вожаті. Посеред білого дня, під час одного з чудових заходів табору Петрос, між вожатими виникла сварка. Не дивно, адже кожен вожатий вважав, що саме його загін найкращий. Вікторія Сергіївна, вихователь загону номер 7, найніжніший персонаж нашої команди, зачаровує всіх чоловіків та надає їм свою підтримку. Назар Іванович Жирний, вихователь загону номер 2, почекуни. Його легко впізнати за визначним виховним засобом – це його мейсон. Володимир Андрійович Нещасний, вихователь загону номер 6. Завжди ввічливий та приємно пахне парфумом. Петро Степанович Ніякий, вихователь загону номер 3. Милий та привітний персонаж з яскраво вираженою мімікою. Оксана Михайлівна Танк, вихователь загону номер 1. Наймужніший персонаж. У вузьких колах більш відома як Т-64. Її енергії вистачило б на опалення усього Татарова. Герої загін найкращі, почекуни, це найкращий загін у таборі. Жирний, то ти ніякий, де ти, а де я? Не, мені вже не перший рік табір весь тримається, я тут найкращий, бо я танкіст. Я ніякий! Ну все, та все, це все. Степаниш ніякий! Заспокійтеся, бачиш, люди! Бачиш, що це? Чого це ви кричите? Ну заспокойся, ну у тебе ж тиск. Ще одні ніякі прийшли. Ти краще збірте своїми дітьми. Та мій загін найкращий! Та другий найкращий! Та я танкіст! Почекуни! Зараз виключимо світло і всі заспокоїмося. Зараз я тебе вимкну. Ти щасний, ти чого взагалі сюди прийшов? Вон бери, йди туди, та, щоб я тебе навіть не бачив. А якщо б вони були чемними? Давайте змінимо тему. Хіба вам не байдуже, який загін виграє? Але навіщо нам розводити цю демагогію? Це нераціонально. Оксана Михайлівна, я з вами абсолютно згоден. Діти – це саме найдорожче в світі. А якби вони були серйозними? Ви розумієте, в мене навіть немає часу розмовляти з дітьми. І в мене немає часу, щоб носити воду до Нексту. У мене взагалі після попереднього походу всі діти похворіли. Ех, ну діти то дітьми. Але де зараз наш Степан Васильович? Йому, напевно, так сумно. Так, мене ніхто не боліє, додому ніхто не хоче. Але трохи коліна почісило, горло боть, але вилікується, нічого страшного. Дійка знову хоче додому. Що мені робити з цілим загоном? О, а якби вони були дурними? Ну, незважаючи на те, що ви старші від мене на 2 роки. О, Марія раю, опа, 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 ня-ня-ня-ня-ня.
А знаєте, насправді наша уява може все. Треба лише трохи фантазувати, уявляти. І тоді ваша реальність стане фантастичною. Уява уявою. Однак дивовижні речі все одно відбуваються. Та поряд з тим є ряд питань, на які навіть наша фантазія досі не знайшла відповіді. Мене цікавить, де дівся хвіст сірого кота? Я з'їв. Чому чай в колибі є таким солодким? Треба подумати, чекай, дай мені час. Мене цікавить, чому Тереза Любомирівна так часто ходить в медпункт і досі хворіє? Чому? Ну, як вам сказати? Тому що Назар Богданович поганий доктор. Чому ніхто не запрошує вожатих дівчат на повільний танець? Тому що мене на всіх дівчат не вистачає. Віктор Вікторович, чому у баранів різні хвости? Можна, так? Да? Та то все просто, вони просто різної породи. Один, коротше, європейський баран, а другий азіатський баран. Розумієте? Ну, типу. Хвостики різні. Чому Степан Васильович не любить п'яти загін? Крутись давай. Швидше. Коли ми згадуємо подробиці свого життя.